школяр Арсен вже 2 роки грає у регбі. Йому подобається цей вид спорту, тому задоволений тим, що разом з однокласниками зможе пограти у регбі на уроці фізкультури. Мені подобається регбі тим, що це спорт для всіх. Наприклад, ти міг бути футболістом і можеш піти в регбі. Тобто це як і для сильних людей, так і для швидких. Тут нема обмежень для людських можливостей. Попри те, що регбі вважають одним із найтравматичніших видів спорту, насправді це не так, каже голова Тернопільської федерації цього виду спорту Володимир Крутовський. Для шкільної програми розробили спеціальний вид регбі. Для дітей розроблений спеціальний вид регбі, тач-тех-регбі, регбі з стрічками. Коли діти між собою практично не вдаряються, не контактують і не падають. Ціль цієї гри – зірвати стрічку, і тоді м'яч переходить команді, яка зробила цей зрив стрічки. І тому контакту нема, ніякого фізичних болі нема, тому що вони між собою не вдаряються. Вчителям продемонстрували усі особливості викладання регбі у школі. Також вони мали можливість спробувати зіграти зі своїми колегами. Ліза Поливенчук каже, потрібно відходити від стандартних видів спорту, які десятиліттями грають на уроках фізкультури. Нові види спорту, які можна впровадити в фізичній культурі, в школі, щоб було не тільки, як наші стандартні, легка атлетика, волейбол, баскетбол. Якісь нові види, щоб діти розвивалися, щось цікаве для себе брали. В одній зі шкіл Тернополя з вчителями спілкувався та грав у регбі координатор Європейської програми розвитку регбі в Україні Павло Рожков. Він вважає, що гру, яка входить до програми олімпійських видів спорту, потрібно популяризувати серед молоді. Павло вже спілкувався із вчителями фізкультури у багатьох містах України, а в Хмельницькому на уроках фізкультури вже грають у регбі. Сама програма має три рівня. Це «Спробуй, зіграй, залишайся». Етап спроби, він сфокусований на безконтактну гру, рухливу гру, яка розвиває дітей, розвиває координацію у дітей, також просто фан, просто зіграти, насолодитись грою, отримати якісь подарунки. І там немає ніякого такого професійного рівня, тобто досягнення якоїсь мети чи поставити якийсь рівень майстерності, клас. Просто насолодження, безконтактність і простота, напевно. Тарас Бурак, Юрій Багрій, Вісті ТТБ.